Доброго дня, шановні глядачі! Лекція 5. Уміння та навички. Сьогодні ми вивчимо, що таке уміння та навички, процес утворення умінь та навичок і поняття звичка. Вправляючись в тій чи іншій діяльності, людина вдосконалюється в її виконанні. Рівні освоєння діяльності бувають різні. Умінням називають освоєний людиною спосіб виконання діяльності. Природньо, що в результаті тривалих вправ діяльність виконується правильніше, швидше, економніше. Це, зокрема, призводить до того, що добре освоєні операції у складі діяльності починають виконуватись автоматично, без безпосереднього контролю свідомості. Навичка – це частково автоматизована дія – ходіння на лижа, швидке читання, гра на музичних інструментах. В цьому випадку свідомість не відключається зовсім, просто вона спрямована не на техніку виконання операції, а на загальне керівництво діяльністю. Процес утворення умінь і навичок. Уміння і навички формуються шляхом вправ. Вправа – це багаторазове повторення дій для їх свідомого удосконалення. Навички взаємодіють одна з одною і по-різному впливають одна на одну. Існуюча навичка може сприяти засвоєнню нової дії або заважати її засвоєнню. Недарма кажуть, що навчити легше, ніж перевчити. Перенесення навичок можливе лише в тому випадку, якщо є щось спільне у старій і новій діяльності. Читка з листа та гра на різних музичних інструментах, шиття і вишивання, керування автомобілем та болідом – Формули-1. Якщо ж стара і нова навичка різняться у деталях виконання, тобто способи здійснення їх відмінні, то стара навичка гальмує утворення нової – спів на горлі чи на диханні. Звичка – це потреба людини виконувати певну дію. Між звичкою і навичкою багато спільного. Адже вони являють собою автоматизовані способи виконання дій. В їх основі лежать динамічні стереотипи, які ми вже вивчили в попередніх відео. Але навичка – це можливість успішного виконання дії, а звичка – це спонукання виконувати саме конкретну дію. Розрізняють гігієнічні або побутові та моральні звички. Чистити зуби, вітатися при зустрічі. Звички бувають корисні та шкідливі. Із маси навколишніх об'єктів людина вибирає ті, які становлять для неї інтерес, відповідають її потребам чи життєвим правилам. Будь-яка діяльність людини потребує виділення об'єкта і зосередженості на ньому, тобто уваги. Увага – це якраз наступна тема. І вивчимо ми її у наступному відео. Підписуйтесь на канал, ставте пальчик догори і до нових зустрічей!